Окупанти захопили Метьолкіне, що на східній околиці Сєвєродонецька. Посилили авіаційні та артилерійські обстріли, потужно гатять по промзоні міста та околицям. Про це повідомив керівник військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Чимало техніки росіяни стягнули в район Тошківки та Устинівки, бо хочуть прорвати там нашу оборону. За словами Сергія Гайдая, росіяни застосовують повзучу тактику винищення Луганщини. В Генеральному штабі відзначають, що в напрямках Сєвєродонецька та Бахмута точаться найзапекліші бої. На Сєвєродонецькому напрямку противник обстрілював із ствольної та реактивної артилерії райони населених пунктів Лисичанськ, Сиротине, Воронове, Борівське, Біла Гора, Устинівка, Мирна Долина та Тошківка. Та завдав авіаційних ударів парами літаків Су-25 поблизу Білої Гори та Мирної Долини. Тривають бойові дії за встановлення повного контролю над містом Сєвєродонецьк. Урок для держави-мародера. Українські військові поцілили по буровим платформам у Чорному морі, які росіяни захопили у 2014 році. Про це спочатку заявив нардеп Олексій Гончаренко, а згодом визнав окупаційний глава Криму Сергій Аксьонов. Йдеться про платформи Петрогодованець та Україна, які окупанти назвали Крим-1 і Крим-2, а також Таврида. Вони розташовані майже на півдорозі від Одеси до Кримського узбережжя. Окупанти обурюються, нібито там було більше сотні працівників, з яких 3 постраждали та 7 зникли безвісти. В українському Міноборони поки не коментують. Утім, відомо, що викрадені українські вежі окупанти використовували для спостереження за надводною обстановкою за допомогою радіотехнічної розвідки. У Чернівцях схопили російського диверсанта, який приїхав з Близького Сходу для терактів на залізниці. Про це повідомили в Службі безпеки України. Диверсант, як виявилося, має український паспорт і київську прописку, але тривалий час перебував на консервації в одній із близькосхідних країн. Нині він під вартою, а в разі доведення провини матиме до 15 років в'язниці. Після початку повномасштабної агресії РФ агент отримав від своїх кураторів завдання – прибути в Україну для збору розвідданих щодо транспортних каналів постачання озброєння та військової техніки для нашої держави. Крім того, зловмисник мав розвідувати місця розташування резервуарів з пальним і дислокацію українських військових підрозділів на Буковині. За результатами одержаних даних, ворог планував здійснити диверсії, у тому числі вибухи на об'єктах залізниці та логістичних складах. Впродовж 3 годин Росія випустила по півдню України 14 ракет. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». У Басилі-Злобі рашисти гатили по Очакову, по гирлу Дуная, по Білгород-Дністровському району Одещини і по самій Одесі. Зазначається, що в області та у передмісті Очакова пошкоджено сільськогосподарські площі. В Одесі внаслідок влучання ракети вигорів продовольчий склад. Постраждалих, на щастя, немає. Водночас росіяни прибрали 1 корабель з Чорного моря, залишили 2 кораблі, здатні нести крилаті ракети, а також по 3 підводні човни та великі десантні кораблі. Сумарний залп оцінюється у 28 крилатих ракет. Вночі був атакований Білгород-Дністровський район, а ранком сама Одеса. В обох випадках силами протиповітряної оборони ракети знищені в повітрі. Тим часом рашистські пропагандисти розганяють теми фейкових влучань по аеродромам та іншій критичній стратегічній військовій інфраструктурі області. Вочевидь, щось в наших діях дуже непокоїть ворогів. Російські компанії-перевізники краденого українського збіжжя відомі і мають бути притягнені до відповідальності. Про це заявив надзвичайний і повноважний посол України в Туреччині Василь Боднар у коментарі Суспільному. Матеріали про порушників, які зібрала українська прокуратура, вже передали правоохоронцям Туреччини. Після тимчасової окупації Херсонщини російські загарбники почали масово вивозити врожай зернових
до окупованого Криму. Після завантаження його на судна у Севастопольському порті награбоване почали відправляти, зокрема, і до Туреччини. Росіяни використовують для цього підроблені документи. Начебто це російське зерно, яке транспортують з російських портів. Насправді вони говорять, що всі судна, які приходять, вони мають адресат виходу. Це російські порти або на Азовському морі, або на Чорному. Із документами, якими вони заходять із вантажем, які за документами весь російський. Враховуючи це, ми звернулися до Генеральної прокуратури і ми маємо вже кримінальне провадження, порушене прокуратурою Херсонської області, які ми переклали і передали по лінії правової допомоги до турецької сторони з тим, щоб вони допомогли притягнути до відповідальності тих, хто причетний до цих схем. Насамперед, це перевізники. Друге, це ті, хто купляє це. І третє, це ті, хто в портах це відгружає. Тобто ми всю цепочку вичислили, ми маємо вже всі прізвища, назви фірм. І ми так само зараз працюємо з прокуратурою з тим, щоб цих осіб подати на розшук до Інтерполу. Помста шиномонтажу. Керманич окупаційного кримського парламенту Володимир Константінов пообіцяв знести СТО, на якому відмовилися обслуговувати російських військових. На це власнику Вілену Сейтосманову дали 2 тижні. Раптова перевірка окупантів виявила низку порушень і споруда, мовляв, незаконна. Усе почалося тиждень тому, коли російські військові на КАМАЗі, маркованому свастикою Z, заїхали на СТО у Видному Красногвардійського району поміняти колесо, але дістали від коша. Сам бізнесмен Вілен Сейтосманов запевняв, що сервіс просто не пристосований для ремонту вантажівок. Після хвилі цькувань та погроз він вимушено записав відеозвернення, де сказав, що підтримує російське вторгнення. Ще на рік Рада ЄС продовжила санкції, запроваджені через незаконну російську окупацію Криму. Вони діятимуть до 23 червня наступного року. Європейські обмеження передбачають заборону на імпорт товарів із окупованого півострова, заборону на інвестиції та туристичні послуги. Санкції стосуються також експорту товарів та технологій для транспорту, телекомунікацій, а також для розвідки, розробки та видобутку нафти, газу та мінеральних ресурсів. Росія надалі порушує суверенітет та територіальну цілісність шляхом неспровокованої та нічим не виправданої агресії проти України, яку ЄС засуджує найрішучішим чином. ЄС закликає Росію негайно припинити невибіркові атаки проти цивільного населення та цивільної інфраструктури, негайно та без додаткових умов вивести всі свої війська та військове обладнання з усієї території України у межах її міжнародно визнаних кордонів. Включити Україну до проєкту «Тримор'я». Президент Володимир Зеленський запропонував це у своєму виступі на відкритті саміту цього партнерського об'єднання. До нього входять 12 країн Центрально-Східної Європи, у яких є вихід до Балтійського, Чорного та Адріатичного морів. Передусім, ця ініціатива спрямована на розвиток інфраструктурних проєктів. І Україна у цьому союзі теж має стати у нагоді. Так, за словами Зеленського, розгалуджена мережа постачання газу, газові сховища можуть задовольнити потреби усіх країн Тримор'я. Також, зазначив Зеленський, після приєднання енергосистеми України до енергосистеми Євросоюзу, український експорт електрики може допомогти країнам ініціативи трьох морів стати повністю незалежними від російського енергетичного тиску. Україна має бути учасницею ініціативи трьох морів. Це неправильно, що наша держава залишилась за межами цієї прекрасної ініціативи. Ми маємо знайти формат, в якому змогли би реалізувати приєднання. Достатньо лише одного погляду на географічну мапу нашого регіону, щоб зрозуміти, що тільки з Україною всі наші країни можуть реалізувати увесь свій потенціал – економічний, інфраструктурний потенціал, соціальних зв'язків між нашими країнами, нашими людьми та історичні основи життя в нашому регіоні.